Федеральний канцлер Австрії Себастьян Курц з офіційним візитом в Україні. У ці хвилини розпочинається його брифінг спільно із президентом України Петром Порошенком. У ході зустрічі політики обговорять двосторонні відносини між державами, а також відносини між Україною та Євросоюзом з огляду на нинішнє головування Австрії в Раді ЄС. Очікувана також розмова щодо санкційної політики Євросоюзу.